Окуповані райони Донбасу на межі екологічного лиха міжнародного масштабу. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков під час брифінгу для держав-членів ООН. Він нагадав, що у 1979 році на території шахти Юнком, яка зараз під контролем бойовиків, радянський уряд експериментував із підземними ядерними вибухами. Через це утворилася радіоактивна порожнина, з якої треба постійно відкачувати воду. А окупанти вже 3 роки цього не роблять, і радіація проникає до горизонтів питної води. Тому Україна попросила МАГАТЕ направити експертів для моніторингу зберігання радіоактивних матеріалів на окупованих територіях.